Друзі, вітаю! Приготуйте ось такий м'ясний рулет. Подивіться, який шикарний він у розрізі. Слова тут зайві. Це неймовірно вдалий смачний варіант м'ясного рулету. Якщо в холодному вигляді, це прикраса святкового столу на тарілці із м'ясною нарізкою. Якщо подавати у гарячому вигляді, ось вам смачна гаряча м'ясна страва, яка зникає зі столу за лічені хвилини. Готую із очеревини. По-іншому ця частина називається у нас фартух або брюшина. Із цієї частини м'ясні рулети виходять найсмачніші. Очеревина має тонкий та товстий край, тому обов'язково ножем розрізаю товстий край. Тут є жирові прошарки. Я вже це зробила з одного і другого боку. Якщо забагато місцями жиру, зрізаю його. Але це така частина, що невелика кількість жиру має залишатись. Завдяки цьому майбутній рулет не буде сухим. Тому не намагаюсь усе зрізати. Якщо в місцях прорізалось м'ясо, теж не переживаю, бо потім усе закрутиться і буде усе добре. Обов'язково м'ясо потрібно присолити за смаком та присипаю спеціями із одного та другого боку. Спеції за вашими вподобаннями. Я присипаю хмелі сунелі. Тут є усе, що потрібно, щоб м'ясо було смачним. Звертаю м'ясо і залишаю маринуватись мінімум 3 години. Але краще, якщо це буде на ніч або ж на 1 добу. Для начинки мені потрібно 4 курячих яйця, із яких готую 2 блинчики, які буду завертати всередину. Додаю сіль, приблизно 100-150 мл молока, сюди ж 1 столову ложку рослинної олії та 1 столову ложку зверху крохмалу. Можна замінити його борошном, але з крохмалем набагато ніжніше та смачніше буде структура в рулеті таких блинчиків. Смажу із 4 яєць 2 блинчика. Перед тим, як смажити, добре розмішую, бо крохмаль швидко осідає на дно. Мають вийти ось такі товстенькі блинчики. М'ясо моє маринувалось 1 добу. Розгортаю його і обов'язково змащую 1 сирим яйцем із середини, для того, щоб потім уся начинка добре трималась. І під час нарізки рулет мав красивий розріз. Зверху викладаю яєчні блинчики і максимально тісно скручую. Обов'язково усе зв'язую нитками. А далі усе просто. В рукав для запікання температура 180 градусів. Час запікання залежить від ваги рулету. 1 кг – це 1 година запікання. Мій рулет вагою майже 1,5 кг, тому я його запікала 1 годину і 30 хвилин. Коли повністю остиг, нарізаю. Розріз, просто він ідеальний. Повірте, що це дуже смачно. Тому готуйте однозначно. Така м'ясна страва стане смачною прикрасою на будь-якому столі. Чи то на свято, чи то на кожний день замість купованої ковбаси. І точно знаєш, що ти їсиш. Друзі, усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!